На цей полігон твердих побутових відходів звозять сміття з усього Іршавського району. Гори відходів тут сьогодні сортують роми. На переробку йде не більше 5%, каже пан Анатолій. Є там у нас зараз на даний час 12 чоловік там робить. Це вони збирають сміття, переробляють, ну не переробляють, а сортують його. І як буде на машину, відправляють Мукачеву. Таку кількість відходів можна і посортувати, і ще й мати з того користь, каже чоловік. Вважає, що сміттєсортувальний завод у Дубрівці просто необхідний. Звісно, добре було, якби був навіть хоча б сортувальний завод, щоб посортували сміття, його б так не було. А зараз воно все розкидано так непонятно. А то, якби було щось до кучі, було б набагато ліпше. Саме сміттєсортувальний завод в 2014 році тут планували збудувати словаки. В свій час під будівництво навіть вже виділили землю, адже ідея сподобалась і громаді. По ідеї мала бути там сортувальна станція, три касети для того, щоб, бо по ідеї має бути 92% відходів сортуватися і вивозитися сміттєзвалище. 6-7% 8%. Мали бы утилизоваться вот такие кассеты. А самое важное, что это перебрать, выбрать то, что стоит какие-то гроши. На этом может предприятие действительно зарабатывать. Но потом то, что осталось, нужно это обязательно утилизировать. То есть для этого нужно определенное место. То есть здесь должны быть вырыты кассеты, то есть выдержаны все нормы санитарные и тому подобное. То есть положена пленка, чтобы не было загрозы, скажем так, для грунтовых вод. Та таке будівництво залишилося лише в планах. Словацька фірма свої інвестиції в цей проект так і не вклала. Голова Іршавської райдержадміністрації додає, що на те є і політичне підґрунтя. Для інвестора, для серйозного інвестора, який готов заходити з мільйонами євро, там, доларів, наприклад, на територію України, то для нього це не сильно хороший сигнал, що це воююча країна. Тобто вони дивляться, тобто ми, знаходясь тут, ми розуміємо, що у нас війни немає, як говориться, тобто у нас економіка мало-мальська, говориться, потихонечку, говориться, є какой-то оборот, и, в принципе, мы больше-меньше, скажем так, выкручиваемся, и есть позитивная динамика, то для инвестора, который не сильно там, как говорится, не живя здесь, то есть смотрит, он просто открывает сводки, открывает, как говорится, там, да, риски, которые, и ту ступеньку, на которой находится та или иная страна, то есть он смотрит эти рейтинги и смотрит, на каком мы находимся в списке, и, соответственно, его это пугает.